Я люблю книги і тому намагаюся зацікавити цим мешканців свого міста. Саме тому я і моє об'єднання Magnum Opus проводять у Полтаві презентації письменників, а також театральні вистави та кінофестивалі. Але культурні події в невеликому місті мають невелике зацікавлення. Набагато більше уваги привертають проекти на стиці культури та проблем суспільства. Саме тому я знаходжуся на мітапі. Тут я знаходжу нових партнерів, а також вже маю кілька ідей для втілення на майбутнє. Для мене це нове, тому трохи лячно, але я впевнений, що все вийде, бо все колись починалося, хіба не так?